Солі з 26-21 року з пошкодженнями. Пройшов трішки обстрілів. Трактор новий, класний. Все працює. Трошки ми їм попрацювали. Снігу погорнули. Так. По пошкодженням. Значить, що він у нас зловив, яку пульку. Значить, тут трошки рішоточка підмята. Підмята. Так, по правій стороні немає. Зеркал немає. Не буду ставити. Так, руль трошки тут тріщинки, сідушку поміняли. Рідна прийшла. Негодність, так. Тут все в нормі, все в нормі, все в нормі. Норма, норма. Норма, норма. Так, поранення у нас ось тут. Ось тут. Ну і напевне все зараз. Під капот заглянемо. Під капот. Був заход в глушник, ми його підварили. Це те, що тут, ось з капота в глушник, тому що питають, куди полетіло далі. Нікуди, залишилося на глушнику. Так, тут все в нормі, а тут трошки пластмаса тріснута. Ну, начебто, із пошкоджень все. Тут нормально, нічого не зачепило. Так, ну, тут норма, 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 норма. Більш-менш, майже ідеальний трактор. Майже ідеальний. Так, кого зацікавив, набирайте солі з 26-21 року. Новий. П'ять годин, майже шість на працювання. Мініагро, Київ. Південь, селище Головаха, 27-й кілометр траси Київ-Одеса.